Тому що дві нові науково-популярні збірки фахівців обласного державного архіву присвячені подіям Другої світової війни, що відбулася на теренах нашого краю. Вперше під одною палітуркою зібрані матеріали Кам'янець-Подільської обласної комісії із встановлення і розслідування злочинів нацистів в регіоні. До слова, вона запрацювала одразу після визволення Хмельниччини від нацистських загарбників. В цілому можна вважати, що це джерело є досить об'єктивним. Воно дозволяє побачити масштабність тих руйнувань, які завдали війська німецького вермахту та його союзників на території тодішньої Кам'янець-Подільської області. Документи, опрацьовані авторами збірки, ілюструють реальну картину злочинів, які вчинили нацисти на Поділлі. Ці факти збиралися для міжнародного трибуналу, який і відбувся в Нюрнберзі. Комісія працювала дуже активно, тому що уряд країни поставив завдання провести відразу документацію, облік всього того, що було завдано, яких втрат матеріальних, людських понесла країна в війні. Хмельниччина, скажімо, в цьому відношенні не стояла осторонь від тієї нищівної нацистської репресивної машини, і багато наших земляків, а ще тих, що, скажімо, потрапили на територію області, я маю на увазі військовополонені, практично більш як чверть мільйона людей загинули. Ще одним виданням, яке презентували подільські архівісти, була збірка «Дунаєвеччина в роки Другої світової війни».